Ta Academia. Viva professore, viva Ta Academia. Viva professore, viva membrum quodlibet. Viva membrum quodlibet, sempre sit in flore. Sempre sit in flore. Viva et res publica, et quilla regum. Viva et res publica, et quilla regum. Viva nostra civitas, mecenatum caritas, hic protego ego, hic protego. Мої ще вітання, шановні колеги. Григорій Григорович. Багато моїх колег чи знайомих, просто знайомих, коли дізнавались, що ми вирішили проводити міжнародну конференцію в цьому році, а ще й заплановану дату, сприймали це або з великими сумнівами, або просто негативно. Бо вважали, що такий захід не на часі. В Україні страшна війна. Гинуть люди, руйнуються дома, лікарні, університети. Заради чого ви проводите цю конференцію? Але оргкомітет був впевнений, що конференція на часі. Якщо коротко, то людина не може жити без завтра. А завтра, і навіть сьогодні, в часи страшних подій, люди хочуть навчати, підвищувати кваліфікацію і просто спілкуватися. І ми збираємося, щоб підтримати сьогоднішніх і майбутніх студентів, наших викладачів, наших науковців. І безумовно, в період кризи ширшою є соціальна роль бібліотек. Бібліотечна інформаційна спільнота в усьому світі повинна захищати права на найвищі людські цінності, демократичні права для себе та інших, цінувати різноманіття культур, підтримувати національну освіту і науку. І якщо ви всі тут, на цій конференції, університетська бібліотека на новому етапі розвитку соціальних комунікацій, значить, в цьому ми з вами солідарні. І до того ж, єдина справжня розкіш – це розкіш людського спілкування. Антуан де Сент-Екзюпері. Я вам всім щиро вдячна, що ви віддаєте свій дорогоцінний час, готові ділитися своїм безцінним досвідом, продукувати свої креативні ідеї. І впевнена, що кожен з учасників конференції отримає з цього спілкування максимум користі. Я хочу сказати, що наша конференція – це єдина в Україні на сьогодні велика конференція закладів вищої освіти. На нашому закладі представлено 17 країн. 17! Я ще раз наголошую на цій цифрі. Я конкретно скажу: Бельгія, Індія, Індонезія, Ірландія, Канада, Нідерланди, Німеччина, Польща, Республіка Казахстан, Словенія, Сполучені Штати Америки, Угорщина, Україна, Філіппіни, Франція, Чеська Республіка. Це прекрасний результат. І прекрасна картина того, наскільки ми з вами розуміємо свою місію, місію університетських бібліотекарів. Я хочу перейти до нашого регламенту роботи
І перш за все сказати про те, що цю конференцію ми будемо модерувати разом з Асимпульти Мерхановою, це керівниця офісу бібліотеки Назарбаєв університету, співорганізатора нашої конференції вже протягом 4 років. І також це буде Бруй Оксана, ви всі її прекрасно знаєте, директорка бібліотеки, науково-технічної бібліотеки Київського національного університету, Київська політехніка, і вона ж президентка Української бібліотечної асоціації. Офіційний перекладач конференції Віталія Сачій, директор бюро наукових перекладів, дійсний член Американської асоціації просування наук. В рамках конференції передбачається проведення конкурсу у номінації «Кращий спікер». Ми з вами оберемо цю людину, того, кому достанеться наш бібліотечний Оскар, але для цього в чаті буде скинуто посилання на Google-анкету, і її можна буде заповнювати до останнього доповідача. Тобто з 14.50 до 14.50 завтра, п'ятницю, 7 жовтня. Також ми з вами визначимо облака тегів на тему «Тренди сьогодення університетських бібліотек». Тобто це візуальне уявлення про найважливіші уроки, практики, сервісів, компетенції, можливості, які ми набули останнім часом і заберемо з собою в період після коронавірусу. Після цього ми розмістимо в чаті посилання на іншу Google-анкету, де буде представлене ваше ключове слово. Але ви, будь ласка, не лякайтесь, що ми збираємо так багато інформації, бо модератори будуть постійно ненав'язливо нагадувати вам ці регламентні процедури. Що стосується презентації і виступу спікерів. Спікер сам запускає презентацію, але ми знаємо, коли і кому потрібна презентація із спікерів зі сторони організаторів. Технічна підтримка включається як підстраховка. Далі, інструкція з використання мовних каналів. Англомовний слухач використовує англійські канали, але при цьому вони не чують, що говориться в залі. Для того, щоб англомовні слухачі розуміли україномовні доповіді, їм потрібно переключитися на канал української російської мови. І дуже прошу всіх спікерів. Це важливо, це надзвичайно важливо. Коли ви говорите, будь ласка, робіть логічні перерви. Чим швидше і без пауз говорить спікер, тим більша ймовірність того, що його неправильно перекладуть. Неправильно. Тому, будь ласка, робіть паузи. Щодо конкретного регламенту виступів. Привітання до 5 хвилин. Пленарна доповідь до 25 хвилин – це з перекладом. Доповіді на секціях до 15 хвилин, включаючи відповіді на питання. Тому, будь ласка, шановні колеги, поважайте слухачів, інших доповідачів і вкладайтесь у дані регламенти, про це було повідомлено вам раніше. Ну і далі ми вже працюємо за нашими визначеними схемами. Я хочу надати вітальне слово пройдеху Юрію Сергійовичу, проректору з наукової роботи Українського державного університету науки і технологій. Добрий день, шановні колеги. Я насамперед хочу подякувати організатору цієї конференції, а насамперед Тетяну Олександрівну. Знаю, скільки вона сил, енергії потратила для того, щоб ми з вами сьогодні зібрались на цю досить
представницьку конференцію. Зрозумійте, 17 країн, які сьогодні приймають участь в нашій конференції, це говорить досить про високий статус нашої конференції. Ви знаєте, що сьогодні в Україні не дуже легкий час. Ми перебуваємо в стадії війни, війни жорстокої, війни, знаєте, на виживання. І я думаю, що те, що ми з вами зібрали сьогодні, то це, знаєте, наш цілком конкретний вклад в перемогу України. І я щиро вітаю, дякую наших закордонних колег за те, що ви все-таки знайшли час нас підтримати. Цим самим я ще раз повторюсь, що ви конкретно допомагаєте Україні нам допомагати. Ну, щодо сьогоднішньої конференції, університетська бібліотека в новому етапі розвитку соціальних комунікацій, то я хочу сказати, що дійсно, сьогодні, казалось би, може і не вчасно, але я думаю, своєчасно все-таки, що ми з вами зібрались для проведення цієї конференції. Скажу, що ніякого секрету, що світова сьогодні бібліотека, вона, ну, можна сказати, являється піонерами в розбудові цифрової інфраструктури науки. Знаєте, якщо проаналізувати 10-20 років тому, то наука зовсім себе по-другому вела і зовсім оперувала другими поняттями. Сьогодні, завдяки тому, що є цифрова інфраструктура, а її підтримує іменно сьогодні світова бібліотека, то наука значно швидко крокує по досяганні тієї чи конкретної мети. Я декілька слів можу сказати за бібліотеку нашого університету, яка сьогодні також є, знаєте, на острії на пошуку нових знань для студентів, а також для наукових співробітників університету. Досить тільки сказати, що тільки в 2010 році ми започаткували з вами репозитарій. Казалось би, ну і що тут такого, але завдяки цьому ми дуже, скажімо так, забезпечили наших студентів, коли вступили в стадію пандемії, і студенти, ну, скажімо так, були вимушені навчатись на відстані від університету. І тільки завдяки репозитарію змогли ми вистояти і змогли в крайній мірі випускати досить підготовлених студентів. Тільки от за 21-й рік поповнилось 1800 публікацій різного рівня. Та що там казати? Тільки за півроку цього року введено в документі 931 одиниця. Це вже говорить про те, що наша бібліотека, вона є, бібліотека, вона функціонує, і бібліотека наша дуже і дуже, вона, ну, потребує підтримки, як я вже казав, для студентів і для співробітників. Ну, якщо подивитися ще раз, сказати за наш репозитарій, то скажу, що і бібліотеку нашу дивляться дуже багато людей, і не тільки з України. Скажу, що за ці півроку, як я вже казав, вже 105 країн світу зайшло в нашу бібліотеку і подивилась, на якій науковій методі або методичній базі ми сьогодні готуємо студентів. А це було десь відвідано порядка 30 тисяч відвідувань. Це дуже-дуже, ну, така величина. Ми користуємось також і бібліотеками других країн. Я приведу тільки один приклад. Є ж, ви знаєте, кожен університет займається винахідницькою діяльністю, послідуючим отриманням патентів. То тільки от, наприклад, бібліотеки університету Назарбаєва, то завдяки цієї бібліотеки ми робили там патентний пошук, і завдяки цьому тільки в 21-му році ми отримали разом з казахськими нашими колегами 5 патентів. Це вже патенти мають рівень, ну, закордонного рівня, тому я кажу, що, ну, от вам приклад, ну, нашої співпраці. Ну, якщо казати за результативність нашої діяльності, нашої бібліотеки, скажу, що в Україні та в цьому світі проводяться рейтинги університетів по нашій публікаційній активності. То тільки за 21-й рік, за рейтинг університетів,
ми займаємо 36 місце. Це досить поважне місце, тому що якщо враховуючи, що в Україні сьогодні біля 5900 вищих навчальних закладів. Це і в наукометричних базах у нас 2000 публікацій було за 21 рік. Це цитування більше 5000. Індекс Гірша університету 28 одиниць. Ми себе досить знаходимося на такому почесному місці. Тому скажу, що я дякую ще раз, повертаюся до того, що я почав. Я дякую організаторам і учасникам конференції, що ми все-таки знайшли з вами час. Ми з вами робимо добре, святе діло. Я вам дякую і бажаю нам всім плідної роботи. Дякую. Дякую, Сергій. Я запрошую до привітального слова до Оксану, президентку Української бібліотечної асоціації, кандидату наук і соціальних комунікацій, директорку науково-технічної бібліотеки Національного технічного університету Київська політехніка імені Ігоря Сікорського. Київ, Україна. Оксана, дякую. Дякую. Друзі, вітаю всіх і рада всіх бачити. Ну, правда, не всіх зараз бачу, але тих, кого бачу, то рада тут бути. Ну, перш за все, хочу подякувати організаторам конференції і адміністрації Українського державного університету науки і технології, що ця конференція відбувається сьогодні. От і Тетяна, і пан Юрій говорили про це насправді дуже важливо, що сьогодні ми маємо цю конференцію. Як президентка Української бібліотечної асоціації хочу подякувати всім активним членам нашої громадської організації із університетських бібліотек і голові секції університетських бібліотек і члену президії нашої асоціації Олегу Сергіну за те, що ми в такий складний час університетські бібліотеки, університетські бібліотекарі між собою дуже активно взаємодіємо і анонсую у листопаді продовжимо нашу антишколу університетських бібліотекарів. Будемо говорити про акредитацію освітніх програм. І знаєте, цього року ми в бібліотеці КПІ відзначали 30 вересня Всеукраїнський день бібліотек під девізом «Бібліотека незламна». Ну і звісно, ми говорили більше про свою бібліотеку, але сьогодні кожна українська бібліотека є незламна. І наша незламність в тому, що попри все, ми продовжуємо робити все і навіть більше того, для того, щоб наші університети виконували свої місії, щоб освіта і наука в Україні були на рівні. Тож, ми не зупиняємося, а продовжуємо трансформувати свої бібліотеки, відповідати на ті виклики, які перед нами ставить час і умови, і ніяка Росія не стане нам на перешкоді в цьому, і ми щодня, кожен на своєму місці, кожен і кожна на своєму місці наближаємо нашу перемогу. Я хочу підтримати наших колег із окупованих міст, які виїхали, кому вдалося виїхати з окупації, хтось, можливо, там вимушено лишився. І дуже хочу подякувати нашим колегам із прифронтових міст, і в тому числі і Дніпра, те, що сьогодні в Дніпрі ця конференція, і Харків, і Миколаїв, і інші міста, які щодня ідуть на роботу і працюють під сиренами, і вибухами. І, ну, в нас все-таки трошки спокійніше, та? Хоча, звісно, ніде немає повної безпеки. Друзі, ми з вами завжди готові допомогти. Ви знаєте, що ми поруч. І університетські бібліотекарі, в принципі, бібліотекарі – це така спільнота дуже потужна. Я бажаю всім нам якнайскорішої перемоги і зустрітися наступного року на цій конференції уже більшим складом в Дніпрі наживо. І я вірю, що так і буде. Ну і слава Україні! Дякую,
Дякую, Оксана. Я прошу привітальним словом виступити Теміханова Асенгуль, керівник Офісу бібліотеки Назарбаєва університету міста Астана, Республіка Казахстан. Всем добрый день, доброе утро, уважаемые участники конференции. Очень рада всех видеть, приветствовать всех. Вот уже несколько лет библиотеке Назарбаев университета выпадает честь быть соорганизатором данной конференции. Кроме того, выдвигать своих спикеров. И большой честью для меня лично является возможность приветствовать наших замечательных докладчиков, спикеров, участников, которые являются представителями самых разных университетов, организаций. И я хочу сказать, что вузовские библиотеки, на мой взгляд, по всему миру переживают сейчас непростые времена, вынуждены подстраиваться под изменения моментально, под изменения, которые происходят не только в области библиотечного дела, в целом в области высшего образования. Мы вот все пережили период пандемии, переход на удаленную работу и учебу, старались трансформировать свои услуги, ресурсы под нужды пользователей, вернулись вот к работе офлайн. И в данный момент мир сотрясает другие трагичные события, да, затрагивающие в первую очередь библиотеки университета Украины. И, может быть, даже да, и других стран, в которых происходят какие-то вооруженные конфликты. И как соорганизаторы именно украинской конференции, мы, естественно, не можем не сочувствовать в большей степени именно войне на территории Украины, не можем не восхищаться мужеством наших украинских коллег, которые продолжают работать в таких непростых условиях. А если вот сейчас говорить о нашей, конкретно о нашей библиотеке, библиотека Назарбаев университета вернулась в прежний рабочий режим. Впервые за несколько лет мы снова проводим офлайн мероприятия. Стоит отметить, что на нас тоже повлияли различные политические глобальные события. Как руководитель офиса комплектования я не могу не упомянуть, что мы сейчас тоже переживаем непростые времена в вопросах финансирования государством. У нас критично сократилось в том числе количество поставщиков печатной литературы. Ощутимое влияние на нас влияет нестабильный курс валют и так далее. Да? И при этом комплектование мы стараемся смещать в сторону электронных ресурсов. Но, несмотря на все происходящее, наша библиотека берет курс на привнесение в академическое общество принципов академической честности, информационной грамотности. Так сотрудники нашей библиотеки проводят все больше мероприятий, инициируют все большее количество проектов по данным вопросам, в том числе совместно с другими департаментами университета, различными студенческими организациями, а также совместно с организациями за пределами Назарбаев университета. К примеру, вот два проекта, которых я хотела бы упомянуть, в которых мы недавно участвовали. Это один из них — это Info Sautulik. Это проект по информационной грамотности, который проводился совместно с несколькими вузами Казахстана, и в рамках которого было проведено большое количество различных там мастер-классов, конкурсов и так далее. Кроме того, наша библиотека активно делится собственным опытом работы с коллегами из других вузов, как самостоятельно в рамках проведения различных тренингов, семинаров, так и в рамках отдельных сессий с вузами Казахстана, которые организуются школой образования Назарбаев университета. Кроме того, мы стараемся транслировать свой опыт сейчас не только на вузовские библиотеки Казахстана, но и на другие организации, в том числе вот мы стараемся работать также с квалификацией школьных библиотекарей сейчас. Вот один из проектов, в котором мы тоже недавно были задействованы, это проект, который называется «Салаты Келешек», будущее, информационное литературное будущее, да, которое проводилось с научно-педагогической библиотекой и организацией «Орлео», которая занимается повышением квалификации педагогов школьных. Вот. И в рамках этого проекта мы тоже провели достаточно большое количество тренингов онлайн и офлайн. Разработали отдельный сайт и так далее, разработали различные инструкции, руководство. Вот. Заканчивая свое приветствие, я хочу от себя лично и от лица всего библиотечного сообщества Казахстана выразить решительное осуждение военным действиям, которые проводятся Российской Федерацией сейчас на территории Украины. Хочу выразить свою поддержку всем нашим коллегам в Украине, а также украинским библиотекам. Наши сердца с вами, то, что вы продолжаете развивать библиотечное дело в таких условиях, делает вас героями в наших глазах. Вот. Спасибо большое. Асенгуль, спасибо. Спасибо, дорогая. И зараз я хочу передать слово
Сербіну колегу, доктору наук і соціальних комунікацій, професору, директору наукової бібліотеки імені Максимовича, Київський національний університет імені Шевченка, який є керівник секції університетських бібліотек Української бібліотечної асоціації. Олеже, тобі слово. Доброго дня, шановні колеги, вельми чарівна пані Тетяна. Дякую за запрошення. Я в вітальному слові хотів би в першу чергу наголосити про велику мужність і велику рішучість, яку проявили організатори конференції, почавши підготовку до цього прекрасного дійства, яке ми зараз з вами спільно творимо. Справа в тому, що конференція, підготовка до неї почалася задовго до сьогоднішнього дня, і вже там фактично перші контакти у нас були весною, і це свідчить про те, що бібліотекарі і Тетяна, як головний організатор конференції, уособлює ту мужність і рішучість бібліотекарів і, найголовніше, віру в нашу перемогу. І ви знаєте, коли ми вже знали, що Тетяна з командою планує і готує конференцію, набагато легше було і далі працювати на нашій інформаційно-інтелектуальній ниві, на нашому інформаційно-інтелектуальному фронті. І тому разом з колегами, з усією великою родиною Української бібліотечної асоціації, вже з перших днів навесні ми не припиняли працювати, і свідченням цьому є низка проєктів, які на сьогоднішній день вже стартували і які проходять чергові кроки своєї реалізації. А на майданчику Української бібліотечної асоціації нам вдалося продовжити згуртовану роботу університетських бібліотек. В незалежності від того, в якому стані і в якому місці опинилися і співробітники, і фонди, це дало нам можливість координаційної роботи, посиленої і з колегами з-за кордону. І разом з і усією президією Української бібліотечної асоціації і секцією університетських бібліотек ми, як могли, максимально долучалися і будемо долучатися до творіння і проведення цієї прекрасної конференції. На тлі затяжного коронавірусного періоду, на тлі широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, взагалі це вчинок. Проведення такої конференції – це вчинок. Тим більше, якщо говорити про локацію, де знаходяться організатори, а в нинішніх умовах, особливо з позиції сьогодення, я просто при зустрічі дуже-дуже-дуже обійму Танечку Колєснікову. Ось, і я думаю, що ця конференція відбудеться, я впевнений в цьому, і результати, як завжди, будуть практичні. А на тлі того, що ми маємо аж 17 країн, це дуже великий показник. І поширення нашої бібліотечної думки, поширення наших успіхів на інформаційно-інтелектуальному фронті масштабується в рази по всьому світу. І велика вдячність ще раз організаторам, велика подяка за те, що Тетяна Колеснікова з командою завжди працює пліч-опліч з Українською бібліотечною асоціацією, з секцією університетських бібліотек, і нам вдається реалізовувати багато, і я впевнений, що буде ще більше. Тож успіху всім на цій конференції, шановні колеги, і слава Україні! Героям слави, дякую, Олеже, особливо за те, що якби
надав такий класний посил, що будемо обійматися колись. Це здорово. Я дуже-дуже вдячна вам усім, шановні колеги, і хочу нагадати, що ми завжди в межах нашої конференції готовимо сюрпризи. І сюрприз сьогодення – це знов музичний сюрприз. Дует міжнародний Артем Цергін, 1 квітня в їх виконанні, це дійсно перше виконання, «Очі на піску». Будь ласка, оціни. Наші виконавці, наші шановні колеги, яких ми обожнюємо з вами за їх креативність, за їх дружність. Yeah, dear friends, thank you very much for this song. And ті речі, які нас надихають. Thank you for their art and for their inspiration. Наші айтішники кажуть, що я можу продовжувати. Шановні колеги, ще є одна пісня в виконанні нашого талановитого міжнародного дуету Асема енд Сербін, пісня казахською мовою, яка називається «Какаспан, блакитне небо». Колеги, щиро дякую, Асема, Олеже, і нам вже в чаті пишуть дуже схвальні відгуки, що пісня продовжує лунати в душі. Дуже емоційно, дуже натхненно. Дякую, щиро вам дякую. Ну і, Олеже, ти так не розслабляйся, бо наступний виступ твій, але перед тим, як надати тобі слово, я хочу нагадати всім учасникам нашої конференції, що є відеоінтерв'ю в нашому новому проєкті нашої конференції, яке називається «Резиденція героїв». І на YouTube ви можете ще раз передивитися, які наші ключові спікери, які наші експерти бібліотечно-інформаційної справи з різних країн світу, які вони є як особистості.